чего так называли это человек? Чего это косо? Зачем человек? Ну, с инспектором. Что инспектор? Что ты сильно борзый инспектор? Так вы с борзом тоже разговариваете. Меня документы. Андрей Михайлович. Да. Чего вы не... Да не ты, Андрей. Что ты лезешь? Він сам сказав, він не розпитав, хто він каже, я вам. Така ситуація. Інспектора ДПС стоять на автомобілі, на який немає свідоцтва про реєстрацію на транспортних засобах. Можна слідчий притягнути? Куди перші персональні дані? Які? Персональні дані, куди перші? Та не буркайте, чому буркайте? Він стоїть для кінематографу. Надо вже кредит робити. Польза якась буде. Краще вирішало, то я вам зараз скажу, куди вам піти. Дивіться, бо я вам потім скажу, куди вам. Скажіть. Де ваша БМВ? Єсть. Не згоріло. Не буде місто. Не згоріло. Ваше не застрілили, ні? Таких доброжелателів мало. Так на вашому місці це менше сміявся. Краще мовчити. Краще мовчити. Краще, да. Трошки вбавте. Вбавте трошки тон. Машини їздять. Хорошо? Машини їздять. Вбавте тон. Дайте відповідь, де ви стоїте? Зрозуміли? На перекресті чи я вам не повинен давати вашу відповідь? Я вам не повинен давати відповідь. Я вам ще раз. А кому ви повинні? Зрозуміли мені чи ні? Кому давали присягу? Присягу. Кому ви служите? Не таким, як ви, по крайній мере. Самі собі, так? Не таким, як ви, я вам ще раз повторю. То потіше? То свій потіше. Потіше то. Свій потіше. Потіше. Ви ж успокаюєте. Ви повинні бути стресоустойчивими. Успіх. Комарова чи? Я б тебе задавив. Ви що?